Уявіть, що ви сидите в кабінеті лікаря і шукаєте рішення, як подолати біль, що ніяк не минає. Ви спробували все – ліки, фізіопроцедури і навіть нетрадиційні методи лікування. Усі аналізи в нормі, але біль не зникає. Що, якщо відповідь зовсім не у вашому тілі, а у чомусь іншому? У ваших емоціях, про вплив яких ви навіть не здогадувалися. Ви можете подумати, якого біса? Я не божевільний, мені просто боляче. І ви маєте рацію. Справа не в тому, що з вами щось не так, або що ви собі щось вигадуєте. Психосоматичні симптоми є цілком реальними. І найчастіше вони – це спосіб, за допомогою якого тіло висловлює емоції, які ми не усвідомлювали. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що стоїть за прихованими процесами психосоматики і як цьому зарадити. Одним із поширених помилкових переконань є те, що психосоматичні симптоми не є реальними, що вони лише у вашій голові. Але це переконання дуже далеке від істини. Психосоматичні симптоми – це цілком реальні фізичні прояви, хоча вони часто виникають через емоційні фактори, а не через безпосередні фізичні проблеми. Наприклад, уявіть, що людина відчуває постійний біль у спині або головний біль. Але навіть після ретельного обстеження фізичної причини чи то хвороби не виявлено. А біль усе одно не зникає. Проте ці симптоми не вигадані. Це справжні фізичні відчуття, які часто пов'язані з емоційними чинниками, такими як стрес або нерозв'язана емоційна травма. Погляньте, наприклад, на проблеми з травленням. Багато людей страждають від здуття живота, спазмів або нерегулярних випорожнень. І навіть після численних аналізів та змін у раціоні харчування не відчувають покращення. У таких випадках причина може полягати в тому, що організм намагається виразити невирішені емоції, стрес, тривогу або травми, які ще не були повністю опрацьовані. Коли лікарі не можуть визначити чітку фізичну причину, це не означає, що біль не справжній. Цей зв'язок між емоційним станом і фізичним здоров'ям підкреслює необхідність вирішення обох аспектів для досягнення реального полегшення – фізичного і психологічного. Важливо також зазначити, що психічний стан може впливати на вираженість симптомів, навіть якщо є певне фізичне захворювання. Наприклад, доведено, що стрес посилює запалення та може пригнічувати імунну функцію. Дослідження показують, що хронічний стрес може посилювати запальну реакцію організму і погіршувати симптоми порівняно з тим, що зазвичай можна було б очікувати від одного лише фізичного розладу. Яскраві приклади демонструють глибину психосоматичних зв'язків. Наприклад, при конверсійному розладі людина може раптово втратити здатність ходити або рухати кінцівками, навіть якщо медичне обстеження не виявляє жодних неврологічних чи фізичних ушкоджень. Цей драматичний, справжній параліч зазвичай виникає у відповідь на інтенсивний емоційний стрес або травму. Так само конверсійний розлад може проявлятися у вигляді сліпоти, коли людина втрачає зір без будь-якої фізичної причини. А справжньою причиною часто є глибока, несвідома реакція на емоційний біль, який людина не в змозі подолати самотужки. Психогенний мутизм, який може виникнути після травматичного досвіду або сильного емоційного шоку, означає, що людина раптово втрачає здатність говорити, хоча фізично з її голосовими зв'язками чи м'язами обличчя все гаразд.
На відміну від конверсійного розладу, що може проявлятися фізичними симптомами, такими як параліч або оніміння, психогенний мутизм стосується саме здатності говорити. Однак, як і конверсійний розлад, він демонструє, наскільки сильно наш розум може впливати на тіло. Зв'язок між емоціями та фізичними функціями настільки міцний, що сильний психічний стрес може вимкнути голос людини. Як працює цей зв'язок? Наш розум і тіло постійно взаємодіють, наче ведуть безперервну розмову. Коли ми відчуваємо стрес або тривогу, наш мозок виділяє гормони, такі як кортизол, які впливають на різні частини тіла. Наприклад, кортизол може спричиняти напруження м'язів, підвищувати кров'яний тиск і навіть перешкоджати травленню. Ця реакція може бути корисною під час коротких спалахів стресу, наприклад, у момент реальної небезпеки. Однак, якщо цей стрес накопичується і не знаходить виходу, організм починає зазнавати перевантаження. У такому разі з'являються фізичні симптоми. Немов тіло намагається сказати: «Гей, зверни на мене увагу». Особливий зв'язок між кишківником і мозком проявляється в тому, що вони постійно взаємодіють і впливають один на одного, утворюючи своєрідну комунікаційну систему, яка називається віссю кишківник-мозок. Кишківник і мозок безпосередньо пов'язані через мережу нервів, блукаючий нерв включно. Коли ми відчуваємо тривогу або стрес, сигнали, що надходять із мозку, можуть впливати на нашу травну систему, спричиняючи такі симптоми, як здуття живота, спазми або навіть синдром подразненого кишківника. Насправді, саме кишківник виробляє близько 90% серотоніну, ключового нейромедіатора, який впливає на настрій. Хто б міг подумати? Коли наші емоції не впорядковані, цей зв'язок між кишківником і мозком може провокувати розлади травлення. Саме тому емоційний стан може мати такий значний вплив на процес травлення. Уявіть собі пацієнта, який страждав від сильного хронічного болю в спині, що не піддавався жодному медичному лікуванню. Пацієнт пройшов курс фізіотерапії, медикаментозного лікування та численні обстеження, але лікарі не змогли знайти жодної фізичної причини болю. Однак під час психологічного консультування з'ясувалося, що біль почався в період особливо сильного стресу, який супроводжувався відчуттям безпорадності та втрати контролю. У той час пацієнт мав проблеми в сім'ї та відчував значне напруження, пов'язане з роботою. Коли він почав опрацьовувати ці глибоко вкорінені почуття в терапії і розуміти, як ці емоції накопичувалися в його тілі, біль у спині поступово зменшився. Досвід цього пацієнта демонструє, як тіло може утримувати неопрацьований стрес, який стає фізичною пам'яттю про невирішені емоції, і як робота з цими почуттями може допомогти полегшити стан і самопочуття. А тепер уявімо людину, яка часто відчуває проблеми з травленням, здуття живота, болючі спазми та закрепи. Незважаючи на численні медичні тести, ліки та суворі дієти, чіткої медичної причини не було знайдено. Врешті-решт, сімейний лікар направив пацієнта до психолога. Виявилося, що поява цих симптомів і їх посилення збігалися зі стресовими періодами, які супроводжувалися постійним занепокоєнням, соціальною тривожністю і навіть тривожністю щодо майбутнього. Під час терапії пацієнт навчився розуміти, як його накопичена тривога може впливати на травлення, яке є дуже чутливим до стресу через нервовий зв'язок між кишківником та мозком.
коли він почав краще керувати своєю тривогою за допомогою вправ з усвідомленості, дихальних технік та опрацювання емоцій у терапії, його симптоми значно зменшилися. Цей приклад ще раз демонструє, як наші тіла сигналізують про невирішені емоційні потреби через фізичні симптоми. Отже, що ви можете зробити, якщо вважаєте, що ваше тіло може утримувати невисловлені емоції? Для початку зверніться за професійною допомогою. Терапевт може допомогти вам зрозуміти, як ваші думки та почуття впливають на ваше тіло у вашому конкретному випадку. Він також може допомогти вам розпізнати закономірності та пов'язати ваші фізичні симптоми з конкретними стресовими факторами. А якщо ми знаємо стресори, ми можемо впливати на них. Психомоторна терапія є особливо ефективною для подолання психосоматичних симптомів. Вона зосереджується на зв'язку між фізичним рухом і психологічним благополуччям та поєднує психологічні і фізичні техніки для підвищення обізнаності про відчуття тіла й емоційні моделі. Це сприяє глибшому розумінню того, як емоції впливають на ваше здоров'я. Психомоторна терапія також часто допомагає виявити почуття або спогади, які ви раніше не усвідомлювали, що підвищує самосвідомість і сприяє емоційному вивільненню. Когнітивно-поведінкова терапія, а також терапія прийняття та відповідальності також є дуже ефективними. Вони сприяють значному покращенню як фізичного, так і емоційного здоров'я при психосоматичних проблемах. Творче самовираження також може відігравати важливу роль в опрацюванні емоцій. Мистецтво, музика та танець дозволяють виражати почуття, які важко висловити словами. Такі види діяльності, як арт-терапія та танцювально-рухова терапія, об'єднують вплив як на свідомість, так і на тіло. Масаж, йога та навіть прості дихальні вправи також сприяють зменшенню стресу і підвищенню усвідомленості тіла. Регулярні фізичні вправи сприяють вивільненню ендорфінів, які покращують настрій і зменшують тривожність. Гіпноз може допомогти отримати доступ до глибинних емоцій і полегшити їх вивільнення. І нарешті, ІМДА-терапія допомагає ефективно вирішити проблему неопрацьованих травм, які застрягли в підсвідомості та значно впливають на тіло. Отже, з чого ви можете почати сьогодні? Ведення щоденника – це один із потужних способів. Записуйте свої думки та будь-який фізичний дискомфорт, який ви помічаєте. Спробуйте пов'язати їх із нещодавніми подіями або невирішеними емоціями. Перечитуйте щоденник час від часу, і ви можете знайти несподівані зв'язки, які допоможуть вам глибше зрозуміти себе. І ще одне – будьте добрі до себе. Переживання психосоматичних симптомів не означає, що з вами щось не так. Скоріше, це сигнали вашого тіла, що вказують на незадоволені емоційні потреби. Розум і тіло глибоко пов'язані між собою, а психосоматичні симптоми є природною частиною цього взаємозв'язку. Наступного разу, коли ви відчуєте незрозумілий біль або напругу, замисліться над тим, чи можуть бути причетні до цього емоції. Дякую за перегляд і пам'ятайте, ваше тіло і розум завжди спілкуються. Знайдіть час, щоб прислухатися. Побачимося наступного разу!